Навчання в ігровій формі, відсутність оцінок, домашніх завдань та виправлень помилок червоним чорнилом. Таким буде вже третій навчальний рік для учнів нової української школи. Новітня освітня концепція вже встигла завоювати прихильність батьків та дітей. Семирічна Емілія з нетерпінням чекає 1 вересня. Піде у другий клас. Я дуже хочу в школу. Мати радіє разом з донькою. Каже, новою школою задоволена. К дітям стали відноситися більш лояльні. Тобто зараз вже приходить розуміння того, що всі діти абсолютно різні. Вони не можуть однаково успівати за школьною програмою. Я порівнюю свою школу і школу, в якій вчиться Емілія. І другий варіант мені подобається гораздо більше, тому що раніше фокус був іменно на тому, щоб була успіваємость, щоб всі діти йшли однаково, рівно, щоб у всіх були високі оцінки. Зараз діти сприймаються як личність. Аби діти встигли адаптуватися, у перший рік навчання у новій українській школі немає домашніх завдань. Їхню кількість збільшують поступово. Оцінки виставляють 4 класу. Навчальні класи переобладнані. Поряд з партами – куточок для відпочинку. На сьогодні дослідження, які були проведені Міністерством освіти і науки, свідчать про те, що діти, які навчаються за програмами нової української школи, відповідно до вимог цієї школи, вони більш комунікабельні, у них розвивається емоційний інтелект, вони не бояться говорити і висловлювати свою думку, у них досить високий рівень креативності. Новий навчальний рік у школах Дніпра розпочнеться за розкладом та дотриманням усіх карантинних вимог. Серед основних правил – дистанція між партами не менше 1,5 метри, температурний скринінг працівників та гнучкий план графіку занять. Вчителям рекомендують за можливості проводити заняття просто неба. Діти будуть навчатися 1-4 класи з 8 години, 5-10-11 класи з 11 години і 6-9 класи будуть навчатися з 12-ї. Саме створення підзмін дозволяє нам створити графік харчування, який буде відповідати рекомендаціям головного санітарного лікаря України. Школи забезпечать дезінфікуючими засобами та масками. Задля запобігання скупчення дітей у школах відкриють запасні виходи. Спілкування батьків та вчителів буде відбуватися переважно дистанційно. Доступ до закладу освіти дозволяється у масках захисних, як педагогічним працівникам, так і учням в тому числі. Пересування по закладу освіти для здобувачів освіти, звісно, буде також у масках. Крім на уроках діти можуть сидіти без масок. Учні 1-4 класів також під час перерв можуть перебувати у закладі освіти без маски. Річ у Дніпрі вперше сядуть за парти майже 11 тисяч першачків. Загалом, за програмою нової української школи навчається вже практично 22 тисячі учнів. Марія Трибушенко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».